Почнемо з інтерв'ю, яке ви могли пропустити. Хоча, якщо чесно, для більшості його якраз краще б пропустити. Бо таку історичну ахінею годі й шукати. Влащенко знову втюхує свої малороські тези. Причому робить це дуже хитро, запросивши до етеру нібито про українські налаштованих істориків. Я хочу задати тобі дуже непросте і неприємне питання про сучасну еліту. О! Політ вільної думки. Державницька позиція. Ну, це так мають подумати постійні глядачі Влащенка. Але постійні глядачі Влащенка, в принципі, саме собою вже звучить як психоневрологічний розлад.